Водитись люстраційним комітетом загальнодержавним. Ми зараз маємо на своєму рівні те, що зможемо. Так, але от такі речі, наскільки часу, чи можуть вони повертатись? Я би пропонував, щоб цей комітет знову ж прийняв, щоб там були люди, яким ми довіряємо. Бо зараз ми кожну деталь тут не зможемо узгодити, їх дуже багато. Мають вони право взагалі брати участь в конкурсах чи не мають? 5 років не мають права займати посади, чи 10, чи вічно. Це пропоную доручити комітету. І зараз нам треба саме головне завдання, цей комітет довіри такий вибрати. Над цим пропоную зосередитись швидко, це зробити. Ну, скільки потрібно, але не розсусолювати, а конкретні пропозиції по прізвищам. Пропозиція можна? Можна. Питання такого складу. Ми моєму розумінні, я хотів би, щоб всі почули, це є певний майданчик, де буде акумулюватися повністю вся інформація. Яка буде повністю? Це секретаріат. Це секретаріат, який виконує такі функції. Більше робота щодо прийняття інформації, її аналізу і потім цієї інформації видачі. Кому? Правоохоронним органам, органам, які будуть сьогодні приймати на посаду, оскільки вони будуть мати інформацію по деяким особам і так далі. Тому цей комітет, на моє переконання, він необхідний. Питання не стоїть навіть, хто в цьому комітеті, наскільки він. Стоїть питання про інше. Що цей комітет повинен бути з нормальних, високопрофесійних людей, яких ми сьогодні не виберемо, може воно тут є серед нас, але ми повинні резолюцію прийняти, що він повинен бути. А після цього призначити сюди знову збори, круглий стіл з тими, хто хоче прийти працювати через засоби масової інформації. Я зрозумів. Пропозиція. Давайте зразу ставлю на голосування. Давайте ставлю на голосування пропозицію. Одна пропозиція створюємо зараз. Моя пропозиція. Друга пропозиція створюємо на наступному зібранні. Хто за те, щоб створити? Зараз питання стоїть. Ми створюємо його чи ні? Ми повинні за це проголосувати. Ми зібралися. Ми можемо зараз, на мою думку, ми можемо зараз створити цей комітет з персоналіями. Тому що ви, якщо чули, люди говорили, кожна година дорога. Ті, хто прийшов сюди, ті, хто зацікавлений, ті, хто вислухав усі пропозиції, повинні цей комітет створювати. Чи ми зараз будемо шукати десь іще когось? Моя пропозиція підтримати ведучого, тому що вже було пророблено дуже багато і вже конкретно. Давайте послухаємо. Є дві. Я пропоную поставити на голосування. Ставлю на голосування. Створення комітету з персоналіями зараз. Зараз. Хто за? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Хто за те, щоб створити цей комітет на наступному засіданні? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Більше. Більше. Тоді давайте зараз пропоную наше засідання закрити, призначити дату, коли ми створимо цей комітет по персоналіям. Звернення до обласної ради зараз. Від кого? Від громадських. Кожен персональний. Ну, от так є пропозиція. Давайте просто проголосуємо за створення цього комітету. Добре. Є пропозиція створити цей комітет зараз. Просто як орган, а персонально наповнити його на наступному засіданні. Хто за таку? Ремарка до цього, ви правильно поставте. Створити комітет. Ми будемо обговорювати кількісний склад чи ні? Да. Чи взагалі? Призначаємо наступне завтра персоналі, це значить, що оприділиться. Давайте ми оприділимося. Без кількісного складу. Прошу. Шановна туристка, я пропоную... Не треба обмежувати. Шановна туристка, я пропоную прийняти таке рішення.
Ми, представники громадських організацій, засобів масової інформації, т.д. і т.п., заявляємо про створення громадського люстраційного комітету. Це перше. Рівненської області. Друге питання. Звертаємося до Верховної Ради України з пропозицією терміново прийняти закон України про люстрацію. Третє. Звертаємося до президії обласної ради Рівненської області з пропозицією звернутись до всіх керівників далі за списком, яких ми визначали, скласти свої повноваження, добровільно скласти свої дуже повноваження правильно. І пройти люстрацію. Хто за таку пропозицію? Звернутися до Верховної Ради через обласну раду. Давайте деталі, це деталі. Прозвучала пропозиція. Ставлю всі три одразу пакетом. Хто за пропозицію Олега Ковальчука? Прошу. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Хто утримався? Проти? Добре. Значить, тоді через засоби масової інформації прошу поширити цю інформацію. Пропоную завтра знову таки на 10-ту годину збираємося тут, якщо не буде можливості. Пропозиції. Це по цьому.